хотів би декілька речей сказати стосовно військово-промислової політики і законодавчого забезпечення. Абсолютно недавно в Львові стикався з деякими військовими підприємствами, з частина з них належить до «Укроборонпрому», частина приватні, які пробують зробити ту чи іншу продукцію. І побачив для себе деякі речі, які, чесно, абсолютно не вкладаються в ситуацію 4-го року війни. Взагалі, моя реакція після спілкування з абсолютно нормальними, адекватними людьми, з воєнприйомки, з підприємств. Чесно, я шалений сторонник демократії, але моя реакція після розмови з ними, знаєте, яка була? Нема на вас бірії. Тому що якщо у нас, я цікава продукція, випускають люди там дрони, займаються, хочуть знайти варіант, яким чином це впровадити в українську армію. Говоримо з воєнприйомкою, задає дуже просте питання. Скажіть, будь ласка, а скільки от реалістично часу, навіть оце 345 постанова, так? 345 постанова, скільки реалістично часу треба, щоб поставити це на озброєння? Ну от, уявимо собі, ідеальний дрон, ідеально, все, скільки? Вони кажуть, вони сказали 8 місяців. І моя реакція, скажіть, будь ласка, а ви взагалі в курсі, що у нас війна? І таке враження, що вони не в курсі. Тобто в них є робота, в них є закони, там сидять нормальні, стара КГБшна, вибачте, фронта, старі люди, які привикли, от їм дали так зробити, так вони роблять. Да? Сказали порахувати нормативи до одної копійки, да? І порахувати, скільки там, і що зарплата не може бути, так вони роблять. Да? От, кажуть, у нас тільки, розумієте, проблема. Софт, тут деякі військові, не хочу називати, я думаю, що всі здогадуються про який проєкт. Його вже 15 років роблять, і тепер ми хочемо його здати. А от воно вже не здається, тому що навіть тих операційних систем, того, що на чому воно робиться, його вже давно немає. Ну, підскажіть, будь ласка, от ви як айтішник, що би ви робили? І я кажу, ви розумієте, це насправді дуже просто. Я кажу, я трошки знаю про цей проєкт. Насправді, люба нормальна компанія перепише вам цей проєкт з нуля і зробить нормальні технології за півроку. І воно буде працювати, буде виконувати. Кажу, там нічого нема, це не є. Це 15 років назад були досить складні технології. Зараз це є такі, що називається, комп'ютерчики в комодіті. Тобто це абсолютно звичайний проєкт, нічого. Це не є атомна бомба, це не є щось складне. Там не біном Ньютона. Півроку і у вас буде готовий проєкт. Але так кажу, треба буде заплатити, щоб людям було заплатити по 2000 доларів зарплати, але вийде вам в результаті в 100 разів дешевше, ніж ви заплатили за цей проєкт, за ті гроші, які ви вже потратили на НДКР і так далі, тому подібні ті речі. Слухайте, тобто у нас виходить дуже парадоксальна ситуація. З однієї сторони, у нас є абсолютно нескінчені проєкти, які ніколи нічим не закінчуються, і на які виділені мільярди гривень на різні дослідження тих чи інших військових проблем. З другої сторони, ми не маємо результатів. З третьої сторони, ми маємо ситуацію, коли я абсолютно підтримую нового директора «Укроборонпрому», який каже, що ті ситуації з зарплатами, з приватизацією, з ціноутворенням особливо, що це ужас. Питання тільки до нас. Давайте ми тоді перейдемо від розмов до того, що це ужас, до формування і від конференції, до створення невеличкої робочої групи, яка сформулює, а яким чином ми хочемо поміняти зараз законодавство і терміново його поміняємо. Тому що з моєї точки зору, що ми говоримо, так? Тобто ми говоримо, що ми хочемо мати парламентський контроль, давайте ми зробимо, що «Укроборонпром» випускає продукцію, в них є своя внутрішня ціна, і вони з цією ціною виходять на ДОЗ, і нікого не хвилює, що є всередині. Якщо є потрібен спеціальний софт для управління тим чи іншим видом зброї, то йде конкурс, закупка і визначення просто звичайної ціни. І все. А скільки це буде коштувати розробнику? Ну, вплоть до того, я кромово скажу, я, повірте, я не дуже, я відношуся до Прозоро достатньо об'єктивно, розумію, наскільки там є внутрішніх проблем і це. Навіть на Прозоро.
А чому, ну, умовно, внутрішньо прозоро для військових проєктів? Коли виставляється тема, говориться, що потрібно, і виконується той чи інший проєкт. Тому що так, як є зараз, тому що те, що я чую останні 2 роки, ми постійно говоримо, що нас не влаштовує собівартість і ті всі постанови, тому подібні речі. Окей, не влаштовує. Що ми робимо для того, щоб це поміняти? Ми тільки говоримо, що давайте зараз перейдемо від того, що ми говоримо, що нам не подобається, сформулюємо підходи, які ми вважаємо правильно, особливо з врахуванням того, що ми йдемо до приватизації військово-промислового комплексу. Ми розуміємо, що державна оборонка здатна випускати класну продукцію, але якщо ми говоримо про сучасну продукцію, де частина електронних компонентів, частина ПО є мінімум 50%, а деколи 99%, і це в світі давно випускається виключно більшість приватними підприємствами. Якщо ми хочемо задіяти той потенціал, який з'явився в волонтерах, який з'явився в тих сотні підприємств приватних, які з'явилися зараз, то для цього потрібно, щоб була нормальна конкуренція. Для цього ми маємо зробити це, щоб ми отримали агентство з ВПК, да, в нормальній структурі під Мінеко, тому що ті ресурси, які зараз є в Мінекономіки, вони є дуже слабенькими. Нам потрібно, щоб Укроборонпром став нормальним концерном, да, щоб в нього не сталося, забрали функції державного регулювання. Тобто, щоб ми зробили нормальну структуру. Тому що є закон управлінського менеджменту. Неправильні структури неправильно працюють. Давайте зробимо правильну структуру, тобто правильний концерн. Об'єднаємо Укрпосмос, зробимо агентство з ВПК, яке було б потужним, фактично створював військово-промислову політику. Оце дуже важливо. Тому от гарний пан Лукін, гарний приклад з стандартами НАТО привів, так? От елементарне питання. Який завод нам, який ми вже 4 роки говоримо про завод для патронів. Так? Уявимо собі, що ми збудували цей завод. Так? Під наш, опять, знову ж таки, 5,45. Там можна перебудувати. І одним ударом москалі його знищили. Так? Тепер уявимо собі, що у нас є завод під натиски стандарт. Його нема сенсу знищувати. Чому? Тому що знищити тут же привіз. Тобто військово-промислова політика, вона так само пов'язана з військовою політикою, тобто з тим, що країна, як країна себе цинічно планує захищати, що ми збираємося робити. І якщо ті речі сформовані, тоді стає, країні стає зрозуміло, що ракети ми закуповуємо або виробляємо тут. Це ми закуповуємо або робимо тут. Це туди ми даємо замовлення на ДКР і тоді ми рахуємо. І тоді ми рахуємо, тому що ми розуміємо, що оце нам ніхто не продасть. Ми так само повинні про це говорити. Ми цинічно повинні говорити про ті речі, розуміючи, ми про це знаємо за 4 роки війни, ми вже зрозуміли, що є речі, які нам ніхто не продасть, значить ми мусимо їх зробити. Або знайти спосіб, яким чином їх купити, тобто домовитися. Це, знову ж таки, це достатньо закриті питання, які мають вирішуватися не на міжнародних конференціях. От. І тоді, коли буде орган, який формує військово-промислову політику, коли буде нормальна працююча рада конструкторів, яка буде розуміти, що ми можемо зробити, і коли тоді ми будемо розуміти, що ми можемо закупити, що ми можемо зробити, і буде нормальне протиріччя між тим, що ми можемо зробити, і те, що потрібно з НАТО, да? І тоді будемо робити. І ще одна остання, це вже стосується більше армії, не стільки ВПК. Нам так само треба зрозуміти, що багато країн, які перейшли на НАТО, до сьогодні користуються старою технікою. І нікуди ми від цього не дінемося. А? Якщо подивитися на наших гарних сусідів поляків, ми подивимося. Тобто нам треба підійти дуже прагматично. Скільки підрозділів, так, ми, в якій кількості ми хочемо перевести на стандарти НАТО. Так? 15 батальйонів. Що нам потрібно туди, яке обладнання, що ми можемо зробити. І скласти дороговказ на 30 років. Мінімум. Тому що це є сумасшедші затрати для любої країни. Тим більше для такої бідної, як Україна. А ціна, як була в доларах, так в доларах і залишається. Ніхто нічого не відміняв. І відповідності від цього вже формувати і військово-промислову політику, і оборонне замовлення на наступні роки. Дякую.